Ранок вдома триває, і ми дуже сподіваємося, що він у вас бадьорий і добрий. Наша команда докладає до цього всіх зусиль. Так. Ми, Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський, починаємо цей тиждень з вами. Лілю, як ти ставишся до думки, що понеділок – це важкий день? Ну, я так не вважаю. Як на мене, це просто про тих, хто не дуже любить свою роботу. Mm-hmm. От героїня нашого наступного матеріалу точно радіє початку робочого тижня, як і я, адже займається справою своєї мрії. Як, власне, і ми. Обожнюю свою роботу за можливість знайомитися з надзвичайними історіями дивовижних співвітчизників. Це надихає. Абсолютно згодна. Ось так дрібними рухами пензля створює свої незвичайні кашпо Світлана Муха. Її декоративні контейнери для рослин – окраса будь-якого інтер'єру. Хендмейдом уродженка Львівщини зайнялася за рік до повномасштабного вторгнення. Я ще особлива мама. Разом з чоловіком ми виховуємо сина Богдана, якому 14 років і, на жаль, має діагноз ДЦП. Попри свій діагноз, він, на жаль, не може самостійно ходити. І, як ви розумієте, у мене таке життя, більше часу присвячую дитині по догляду за ним 24/7. Тому почала для себе шукати якесь захоплення, якесь хобі, яке мене буде більш надихати, жити далі, позбутися стресів певних. Щоправда, спочатку був новорічний декор. Світлана створювала ялинки, різдвяні віночки, спробувала й великодні кошики. Всі свої роботи майстриня демонструвала в інтернеті. Так з'явилися клієнти, серед них навіть іноземці. Війна внесла свої корективи. В першу чергу я не хотіла зовсім нічого, тому що мені було не до цього створювати. Було дуже страшно, коли почалася війна за сина, найбільше за сина. Тому все призупинилося, ми просто сиділи в новинах, очікували з дня на день, що буде далі. І, як то кажуть, руки просто опускалися, нічого не хотілося робити. Саме творчість і допомогла Світлані впоратися з переживаннями. Ближче осені, от якось самі так захотілося, що потрібно чимось себе зайняти, щоб розвіяти свої думки, очистити свою голову і просто позбутися того стресу. І мені стає легше, коли я щось виготовляю, коли я сідаю за стіл, починаю робити, воно мене надихає, воно мене заряджає, воно мене просто відновлює. Згодом жінка захопилася кашпо, прочитала навчальну літературу, замовила форми та почала експериментувати. Вони заливаються з гіпсу в такі молди, силіконові молди. Потім вони висихають, і я вже їх розфарбовую акриловими фарбами і покриваю лаком. Двома шарами це захищає їх від подряпин і захищає від пилу. У свої лялечки кашпо майстриня закохалась одразу. Припали вони до душі і співвітчизникам. Я не хотіла зупинятися їх робити. Мені дуже вони сподобалися. Це одні з найкращих моїх робіт, які в мене були. І я хотіла в цьому розвиватися далі. Свої кашпо Світлана власноруч прикрашає сухоцвітом. Такими виробами декорують інтер'єр і замовляють на подарунок, адже вони стоятимуть не один рік. Сухоцвіти їх бажано тримати в приміщенні, кімнаті, подалі від світла, щоб вони не вигорали і не осипалися. Таке кашпо воно буде стояти близько до 5 років, тобто не втратить своєї яскравості, не втратить сухоцвіти. Вони або стабілізовані квіти, в мене тут квітки, вони як живі. Стабілізовані квіти, при певних температурах вони засихають і виходять такими яскравими, вони фарбуються. І якщо навіть хочете його пил прибрати, то просто вологою серветкою звичайною, або тут можна сушкою здути легенько, так здалеку. Світлана виготовляє яскраві, невеликі кашпо до 20 сантиметрів завишки. Свої роботи майстриня відправляє у різні регіони України і наразі розмірковує, чим ще незвичним здивувати співвітчизників.